запроваджувати чи не запроваджувати. Ось у чому питання. Поки в Україні з'являються нові коронавірусні антирекорди, а позиції в рейтингу держав з найгіршими темпами вакцинації тримаються на високому рівні, влада сумнівається, чи потрібно впроваджувати всеукраїнський локдаун. Що з цього приводу думають наші народні експерти, запитаємо в них самих. Як вважаєте, потрібно впроваджувати всеукраїнський локдаун? Думаю, ні. Я думаю, що потрібно вводити якісь обмеження, там, обмежувати, не знаю, кількість людей в публічних містах, але вводити повний локдаун, мені здається, тоді це приведе до більшого кризису. Я буквально 2 недели тому назад переболів коронавірусом. Это страшная болезнь. Я еще переболел в достаточно легкой форме, но за всю свою жизнь такого не было. Если дальше будет продолжаться такой рост, необходимо будет все-таки, наверное, вводить. Что можно заработать в державе? Да. Змінити владу. Скажите, пожалуйста, как вы вважаете, всеукраинский локдаун потрібно запроваджувати зараз? Нет. Чому? Потому что людям надо кушать, надо жить, что-то за что-то покупать, на чем-то ездить. Это нереально, все равно будут болеть. Выпустили джина из бутылки. Ну, теперь пусть уже или как-то его гасят, или как-то... А то, что он искусственного происхождения, это все нормальные люди понимают. Надо запровадить строго, как в Европе. Как вы думаете, всеукраинский локдаун потрібно вводить? Мне ні. Пару слів. Ну, раніше вводили локдаун, який був частинами. Вводили. Так чому потрібно вводити повсемісний локдаун? Це буде економічна криза, не бувало, навіщо? Тому треба на місцях, де здоров'я важливіше, і де ситуація вже категорична, це можна обмежувати. А там, де ні, все ж таки, ну, тільки локальні заходи. Такий, як був навесні, жорсткий карантин, він нам зараз потрібен? Я думаю, що ні. А от сьогодні був антирекорд захворюваностей. Як можна тоді вплинути, щоб ситуація покращилась? Тяжко вам не скажу, не знаю. Можливо, окрім локдауну, які ще є заходи, які влада могла б прийняти? Не мені вирішувати. Ви не проти, що от буде знову такий жорсткий карантин, як навесні 2020-го? Та щоб це буде на благо було. Не знаю, що це. А от що держава взагалі може зробити, влада, окрім локдауну, які заходи? Мені кажеться, потрібно уділити більше уваги медикам. Це може бути більша кількість вакцинації та більша пропаганда необхідності вакцини. Тому що потрібно вакцинуватися, це допоможе уникнути епідемії.